Вітаю вас, дорогі глядачі каналу «Світло мудрості». Усі шукають швидких рецептів щастя, чи не так? Особливо у віці, коли здається, що вже нічого не змінити. Мовляв, якщо вже не вдався той молодий вік, то що там уже, у старості? Але я вам скажу, що ніякі топ-5 списків не замінять однієї, гіркої, але правди. Сьогодні ми спробуємо її знайти. Отож поїхали. У старому львівському парку, де каштани розкинули свої вікові крони, а лавки були потерті від сотень доль, що на них сиділи, завжди збиралися літні люди. Це було їхнє місце. Місце тиші, спокою і, як мені здавалося, безтурботної старості. Я, молодий журналіст, отримав завдання написати статтю з гучною назвою «Топ-5 звичок для зміни психології від мудрих старших людей». Я уявляв собі розповіді про ранкові пробіжки, медитації, позитивне мислення, все те, що зараз модно. І, звісно ж, про щасливі усмішки. З блокнотом і ручкою я прибув сюди, готовий до здобування мудрості. На центральній алеї сиділи вони. Дід Опанас. Йому було близько 75. Завжди сидів на одній і тій самій лавці, дивлячись на голубів. Дуже зосереджено, ніби розгадував якусь світову загадку. Поруч баба Софія, років 78. Її руки ніколи не були в спокої. Вона завжди щось вишивала. Обличчя спокійне, але в очах якась незрозуміла печаль. А трохи далі, на самоті, сидів дядько Степан, 81 рік. Він завжди мав при собі маленький транзисторний приймач, з якого ледь чутно лилася класична музика. Гучність була настільки низькою, що, здавалося, він слухав її лише для себе. Я підійшов до діда Опанаса, чемно привітався. «Пробачте, що турбую», – почав я журналіст, пишу про мудрість старших людей. Хотів би запитати, які у вас є звички, що допомагають зберегти психологічний спокій, змінити життя. Дід Опанас підняв на мене свої втомлені, але проникливі очі. В його погляді була легка іронія. «Звички, синку», – прохрипів він. «Мудрість, синку, не в словах, а в тому, що ти робиш, коли здається, що вже нічого не має сенсу. Дивися, розкажу тобі про свою. Вона перша в моєму втопі. Моя звичка, синку», – почав дід Опанас, кидаючи жменю крихт голубам, – це годування птахів. Бачиш їх? Прилітають, їдять, воркують. А я дивлюся на них і думаю. Він замовк, дивлячись удалечінь. Я подумав, це ж класика. Проста радість життя, зв'язок з природою, терапія. Ідеально для статті. Але його наступні слова відкинули мої ідеальні уявлення. «Кожен голуб для мене», – продовжив дід Опанас, і його голос став тихим, майже шепотом, – це символ. Це мої діти та онуки. Мої Віра і Сашко. Мої Андрій і Галя. Вони всі виїхали за кордон. Хто в Італію, хто в Канаду. Залишили мене тут. І не навідуються. Роками. А я тут сиджу, дивлюся на цих голубів і уявляю, що це вони. Я їх годую, ніби вони тут, зі мною. Відчуваю зв'язок, якого немає в реальності, розумієш? Мороз пробіг по моїй спині. Це була непроста радість. Це був гіркий механізм виживання. Його звичка була спробою заповнити порожнечу, боротися з самотністю і відчуженням. Це була його особиста, щоденна драма. Можеш собі уявити, синку, його очі знову звернулися до мене, як воно годувати птахів, коли знаєш, що твоїх рідних вже ніколи не дочекаєшся. Це моя звичка. Вона змінює психологію. Вона дозволяє мені не збожеволіти. Але вона і ріже. Ріже так, що іноді хочеться закричати. Я дивився на нього, і мої журналістські ілюзії почали розсипатися. Це була правда, яку я не очікував.
Поруч, баба Софія, яка весь час вишивала, підняла голову. В її очах теж була якась таємниця. Вона кивнула дідові Опанасу, ніби розуміючи його біль без слів. Я підійшов до баби Софії. Її пальці швидко рухалися, вишиваючи якийсь складний візерунок. «Бабусю», – почав я, – «а яка у вас звичка, що допомагає вам?» Вона підняла на мене свої очі, в яких була така глибока печаль, що вона здавалася старшою за свої роки. «Моя звичка, синку», – тихо промовила вона, показуючи мені свою роботу, – це вишивання. «Ти думаєш, це просто ниточки?» «Ні. Це моє життя». Я нахилився. Це була не просто квітка. Це був якийсь витвір, сповнений облич. Я впізнав чоловіка з фотографії, яку бачив у її руках раніше. «Це мій Василь», – прошепотіла вона. «А це мій син, Петрик. А це моя донечка, Оксанка. Вони всі вже там», – вона підняла погляд до неба. «Василь помер від серця. Петрик загинув в аварії. А Оксанку її забрала війна». Я відчув, як у мене перехопило подих. Вона вишивала не візерунки. Вона вишивала портрети своїх померлих близьких. Кожен стібок – це був спогад, це була її спроба зберегти тих, кого вона втратила. Це була її щоденна боротьба з горем і забуттям. Я вишиваю їх, її голос тремтів, щоб не забути. Щоб вони були зі мною. Кожен хрестик – це сльоза. Але без них я б забула, хто я є, а хто я є, якщо їх немає. Вона дивилася на вишивку, і здавалося, що її пальці не просто рухаються, а творять магію, повертаючи мертвих до життя. Її звичка була не про зміну психології в позитивному ключі. Вона була про те, як жити з нестерпним болем, як знаходити сенс у горюванні. Це був її спосіб не здаватися. І я зрозумів, що ці поради не для того, щоб стати щасливішим, а для того, щоб просто вижити. Наступним був дядько Степан. Він сидів на самоті, і з його старенького приймача ледь чутно лилася класична музика. Майже нечутно, ніби він ховав її від усього світу. «Дядьку Степане», – звернувся я до нього, – «а ваша звичка? Чому ви слухаєте музику так тихо?» Дядько Степан підняв на мене свої потьмянілі очі. У них не було ні печалі, ні туги, як у попередніх. У них була втома і якась дивна рішучість. «Ти думаєш, це просто музика?» – прохрипів він, і його голос був жорстким, ніби старий шліфувальний камінь. «Ні, синку. Це мій тюремник. І мій лікар. І я не знаю, чого в ньому більше». Він глибоко зітхнув. Я все життя був гнівливим. Як порохова діжка. Мене все дратувало. Життя, люди, я сам. Я псував життя своїй дружині, дітям. Був несправедливим, кричав. Зраджував. Багато чого наробив такого, що тепер згадувати соромно. Коли дружина померла, а діти відвернулися, бо втомилися від мого характеру, я залишився сам. І цей гнів він жирав мене зсередини. Його слова були як удари молотка. Він не соромився говорити про свої гріхи, але в його голосі відчувався не сором, а якась гірка констатація факту. Якось я мало не кинувся з кулаками на перехожого, який просто випадково мене зачепив. І тоді я зрозумів, або я себе зупиню, або збожеволію, або вебею когось. І тоді я знайшов це радіо. І цю музику. Він увімкнув її майже беззвучно. Це мій спосіб приборкати того звіра, що живе в мені. Коли гнів починає підійматися, я вмикаю її. Вона не заглушує його, ні. Вона направляє. Змушує мене слухати, а не кричати. Змушує згадувати, що я накоїв. І це мій щоденний суд. Моя спокута. Це не для щастя, синку. Це для того, щоб не стати тим, ким я був. Щоб не зробити гірше.
Я дивився на нього і розумів, що його звичка – це не просто слухання музики. Це його особиста, щоденна битва з минулим і самим собою. Це його в'язниця і водночас його спосіб очищення. І це була, мабуть, найважча порада з усіх. Я вже не писав у блокноті. Я просто слухав. Слухав історії, які були набагато глибшими за будь-які топ-5 списки. І тоді я почав помічати дещо. Усі ці люди, з їхніми дивними, іноді болючими звичками, мали ще дві, які вони не озвучували, але які були очевидними. Звичка номер 4 – мовчання. Вони говорили про свої звички, але дуже мало про свій справжній біль. Вони не скаржилися, не плакали, не просили жалю. Дідо Панас говорив про голубів, але не про свою самотність. Баба Софія – про вишивку, але не про розриваюче серце від втрат. Дядько Степан – про музику, але не про жахливі спогади. Вони слухали один одного, кивали, але про свої справжні, невимовні почуття мовчали. Це був їхній спосіб не навантажувати інших, не показувати своєї слабкості, не руйнувати цю крихку рівновагу у парку. Це був їхній негласний договір про виживання. І потім я усвідомив п'яту звичку, яка була найшокуючою і найважчою. Звичка номер 5 – легка брехня собі. Вони всі трохи, по-доброму, брехали собі. Дідо Панас брехав, що його діти повернуться. Баба Софія, що її вишивка поверне мертвих. Дядько Степан, що музика змиє всі його гріхи. Це була не брехня з метою обману, а брехня для виживання. Це був їхній спосіб не втратити надію, не збожеволіти від горя, від гніву, від самотності. Це були їхні маленькі ілюзії, які тримали їх на плаву. Я дивився на цих людей, і мої уявлення про психологічні поради розсипалися вщент. Ці звички – це були непрості поради. Це були глибокі психологічні захисти, які люди створювали, щоб боротися з невимовним, нестерпним болем. Це були не рецепти щастя, а складні, часто болісні механізми виживання. Я сидів у парку, дивлячись на цих людей, що продовжували свої звички. Дідо Панас кидав крихти голубам. Баба Софія вишивала. Дядько Степан слухав свою тиху музику. Я зрозумів, що не отримав топ-5 порад, які можна записати в статтю. Я отримав щось набагато глибше. Ця історія не дає прямих відповідей. Вона показує, що зміна психології – це не простий процес, не список пунктів, які можна просто виконати. Це складний, часто болісний шлях, який кожен проходить сам. Іноді щастя – це просто здатність продовжувати дихати, мати свій власний, можливо, дивний, механізм виживання, що дозволяє не збожеволіти від болю. Я усвідомив, що справжня мудрість старших людей полягає не в їхніх порадах, а в їхній здатності жити з нестерпним болем, знаходити сенс там, де, здавалося б, його немає, і продовжувати існувати, незважаючи ні на що. Вони не змінили свою психологію в сенсі, що вони стали безхмарно щасливими. Вони змінили її так, щоб вижити і зберегти своє людське обличчя. І ось ти сидиш, дорогий глядачу, і розумієш, топ-5 звичок, які можуть змінити вашу психологію. Можливо. Але вони не змінять вашого життя так, як ви очікуєте. Вони покажуть вам, що справжня сила – це не уникнення болю, а вміння жити з ним, інтегрувати його у своє життя. Це вміння знайти свій власний спосіб йти далі, коли здається, що світ рухнув. І це найважливіша порада, яку ви ніколи не знайдете в жодному топ-списку чи глянцевому журналі. А чи є у цьому таємниця? Таємниця у вашій здатності знайти свій власний, можливо, дивний, але такий необхідний спосіб жити далі, навіть коли здається, що все втрачено. Отже, дорогі друзі, ця історія про звички старших людей – це не просто розповідь. Це глибоке занурення у справжні механізми людської психіки, яка знаходить способи вижити у найскладніших обставинах. Чи згодні ви з цим?
чи є у вас свої незвичайні звички, які допомагають вам жити. Поділіться своїми думками, своїми історіями, своїми міркуваннями у коментарях під цим відео. Ваша думка важлива для нас і для інших глядачів каналу «Світло мудрості». А якщо ця розповідь торкнулася вашого серця, якщо вона змусила вас задуматися, не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал «Світло мудрості» та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові, не менш глибокі та відверті історії. Дякуємо, що були з нами. До нових зустрічей!